W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. На початку Святої Євхаристії вітаю всіх вас, хто зібралися сьогодні у цей день Святого Роха по календарі 16 жнивня, тут у цій місцевості при капличці придорожній, яка у винах Святого Роха освячена. Вітаю місцевих жихарів, але так само всіх, хто прибули сюди на Святу Імшу, бо розуміємо, що Евхаристія – це зустріча з Христом, з нашим Збавцем. Він сам нас усіх запрошує. Святий Рок з'являється пікуном різних хвороб і епідемій, тому просимо Його заступництва, щоб ми жили повною святостю, щоб ми жили радістю, щоб ми вихваляли Бога Всевишнього. Вітаю ксенза Анатолія, пробища з Михалішок, який в цьому годі по проваді нашу літургію, до нас керує Слово Боже, наш віцедекан, наша деканата Стровецька, мой брат. Ведь перший раз хіба тут імшу відправляю, а у нас при мені вже это 5-й раз ми збираємося, так? І кожен год новий святар прибуває з нами помодлитися. Ксенц Анатолій, просим, щоб справував Евхаристію за всіх вас, за жихарів вёски, бобровники, живим, здоров'я, сили, витривання, бо терпячих, хворих є, лежачих, немоглих, так само за ваші діти, в ваших інтенціях, які в серці носяться. Добрий пан Бог, вислухай наші просьби. Ксенза Анатолія просим о przewodniczenie Eucharystii. Стаю з покорою перед Богом і перепросив за наші гріхи і слабості. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu I wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przed oblanem Najświętszej Maryi, zawsze dziewicy, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwie za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, prosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący.
Tylko Tyś jest Panem, Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Amen. Amen. Módlmy się. Boże, Tobie przynosi chwałę, sławę świętych, bo Ty dajesz zbawienną skuteczność modlitwom tych, którzy polecają się ich wstawiennictwu, wspominając zasługi świętego Rocha, który przecierpiał zaraźliwą chorobę. Pokornie prosimy, aby za lud Twój jego przyczyną zawsze był wolny od zarazy i wiernie służył Twojemu imieniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie kniги proroka Ісаї. Так каже Пан: «Заховуйте суд и чините справедливость, бо неузабаве придя збавлення моє, і справедливость моя откриется. А іншоземців, які долучилися до Пана, каб служити йому і полюбити ім'я Пана, і стати його слугами, всі, хто заховує суботу, не порушаючи її і тримаючися заповіту моєго, я приведу на мою святую гору і радуй їх у моїм домі молитви. Их целоспаление и ахвяры будут приняты на алтари моим, бо дом мой назовется домом молитвы для всех народов». Это Слово Божие. Дякуємо Пану. Нехай славять Тебе, Боже, усі народи. Нехай славять Тебе, Боже, усі народи. Нехай Бог змилується над нами і благословить нас. Нехай покаже нам свой веселий твар, каб на землі був відомий шлях Його, во всіх народах збавлення Його. Нехай славять Тебе, Боже, усі народи. Нехай радуються, веселяться народи, бо Ти керуєш народами справедливо і керуєш народами на землі. Нехай доброславить нас Бог, і хай поклоняються Йому всі конці землі. Нехай славять Тебе, Боже, усі народи. Читання послання святого апостола Павла до римлян. Брати, вам, язичники, кажу, будучи апостолом язичників, я весь час вихваляюся своїм служенням, сподіваючися, що мовчимо обуджу споборництво сирот свойчинників і привести хоча б некоторих з їх до збавлень. Бо коли їх одмова принесла світу примирення, чим буде їх прийняття? Як не воскресенням со смерти до життя? Тому що дары ласки Божие покликання незворотные. Бо як колись ви були непослухмяними Богу, а тепер отримали милосердность за їх непослухмяность, так і яны тепер стали непокорливыми за оказанной вам милосердности, кабы самі атрымаць милосердность у гэты час. Бо Бог подвергнуў іх усіх непослухмянасці, каб аказаць усім милосердность. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус вышел Евангелие благодарства и вылечивал всякую хворобу людей. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом
Читання Святого Євангелія паводле Матвія. Ісус дійшов до краю Тира і Сідона, і ось жінка-хананіянка вийшла з тих країв і закричала: «Змилуйся надо мною, Пане, сине Давидов, мою дочку моцно мучить злий дух». Але ён не сказав їй ні слова. Тоді підійшли учні Ягона і просили його: «Отпусти яе, бо яна плаче на землі за нами». Але ён не отказав. Я посланий тільки до загинулих овечок дому Ізраїля. І яна, підійшовши, упала до ног його і сказала: «Пане, допоможи мені». Але ён отказав: «Недобре взяти хліб у дітей і кинуть собакам». А яна сказала: «Так, пане, але й собаки ядуть крошки, які падають со стола господарів їхніх». Тоді Ісус отказав їй: «О, жінчина, велика віра твоя, нехай станеться тобі, як хочеш». З того часу її дочка була здоровою. Гэта слово Пана. Шановний ksiądz proboszcz parafii, ksiądz Wiktor, mój brat, drogie braty i siostry, w Chryście Panu. I менавіта святий апостол Павел до Ефесу звертається, каже: «Поглядіть, брати, як поступаєте, не як нерозумні, але як мудрі. Сприяльний момент, бо дні древні, тому що не будьте неразумными, а поспробуйте зрозуміти, що є воля Пана». У книзі Біблія говорить саме про якості життя і поводження чоловіка. Такі приказки взяті з Біблії. Мудрость побудувала себе дом, а іменно книга Сираха ми читаємо. Послали своїх служанок з вишеника, закликали: «Нехай простий чоловік прийде до мене сюди». Тому, кому не хапає мудрості, вона казала: «Киньте глупство і живіться, і йдіть шляхом розважливості». У свою чергу мудрець Сирах каже нам, що початок мудрості – це боязнь Божия. Читаємо у Старому Заповіті: «Обидві страх Божий і мудрость необхідні нам, як вести розумне життя на цій землі». Мудрость дозволяє нам уміло і правильно реалізувати земне життя, приймати Пана, не застануться без добра. Читаємо Псалм 34. Божье Слово показывает нам эту мудрость, веде человека до границы любови, яка знаходиться у Богу. Костюл визначає роль мудрості і любові християн. Этими коштовностями керувався Святий Рох, опекун вашей каплиці. Ім'я святого походить від французького слова «la roche» – «скала», і повинно означати «жорсткий чоловік». Але щодрі милосердя для бідних і назойливими молитвами отримали сина. У подростковому узрості Рох втратив батьку. Перед смертю батька мав майонток і значне багаття, але не слабляючи його хрестом, не прив'язувався, як допомагати людям хворим. І він служив їм з великою самоданністю і мужністю, подвергаючи себе смертній небезпеці. Традиція розказує, що коли він робив знак крижа на лбі хворих людей подчас молитви над епідемією зараженими епідемією чуми, хворі почали оздоровлятися. Тоді Рох отримав славу чудотворці. І П'яченця. У П'янці він задумався знову з епідемією. Він залишився там довжей, служачи хворим. На жаль, на гэты раз ён заразіўся сам. Даглядаць яго не было каму. Як гаворыць гісторыя, сам ён не хацеў быць нікому ў цяжар. І таму ён папоўз да блізкага гаю, аддаючы сабе пад Божую абарону. Мучачыся ад страшнай смерці, у той час побач жыў багаты шляхціц па імені Готар, які баяўся чумы. Ён схаваўся ў сваёй сядзібе, размешчанай каля гаю, дзе жыў гэты Рох. Готар
Зauważył, że jego собака бере со стола кожен день великий кавалок хліба і усипає з ним у поле. І так збиралося некілька разів. Бо слуги господаря ручалися оборвані, брудні, ранені ляжить, звісно, у гэтым гаї. І зрозумів, що гэта жывёла, якая сумленна іменно атакуецца гэтым хворым чалавекам. Господар гэты год посторонился перед своей собакой и удивился над этим кинутым жабраком и взял его до себя и хотел им поплатиться. Покуль не вылечился писалка. Им был побудованный, живой какая помогла и казала милосердность этому человеку, этому гроху, мгновенно этой мерзости не хваталось бы у людей. Тому до сегодняшний день іменно на образах ми бачимо вияву собаки, коля Святого Роха. Оцінявши Рох, притягнув шлях додому у Франції. Він був побач своєї місцевості, іменно Ангера, провінція Ломбардія. Він був признаний солдатами-шпіоном, його арештували. Подчас слідства не виконано катування и помер у тюрьме. Неузабаве город долетела вестка о том, кем был этот пилигрим, якого помилково полічили за шпиона. Его реликвии были смешаны у Венеции в костеле, специально выбудованном в гонор Святого Роха. Позднее часто реликвия была перенесена в его родной город Монпелье. Костел Святого там Святого Роха. Раньше что-то не то подсказывало. Огородно, это огородно, да. Бачите, замок, как будто живешь. Много яйца. Например, святый Яхим, который крещеный, в дороге один костел, больше нема. То есть, а Ганна тут есть, много где, а вот Яхим это видите редко. А Роха, много костелов. В Польше где-то только 63 костелы в Польше, побудованы, тут мать Роха святого. Там же там тоже список у вас. Його малюють Святого як вандровник завсюди у пілігримському плащі з полонськими знаками на кавнярі або на капелюші. Звернення Святого Роха. Окремя клопоту про святиню, дідової мощі святого, братство отримало саме школу і больницю, шпиталь для учителів хворих людей на епідемії. Те саме написано, прочитав, що іменно у Польщі менавіта для костюля Варшавським місіонером зробив центр для Поля Святого Крижа, близько ми повинні наслідувати святих, коли іменно мислимо, іменно в своєму житті, іменно живемо так, як каже нам Пан Бог. Тому визнаємо нашу віру. Віра в єдного Бога, Отця, Пана Єсуса Христуса, Сина Божого єдинородного, который с Отца есть родной, пред шестими веками, Бог с Бога, святло за святлости, Бог правдивый с Бога правдивого, zrodzony, a nie stworzony, wspólnie stopniu Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia stąpił z nieba i został od Ducha Świętego, przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas, pod Ponciuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znają Pisma, wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie chwale, sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia
ныне умерли, и життя вечного присудите. Аминь. Про заступництво святого Роха вознесем до Бога наши супольные молитвы. Молимся за всех охрещенных, как захваченные прикладом святых и богословленных, они вели праведное життя. Тебе пророчим. Выслухай нас, Пане. Молимся, оквіровуй своє терпіння, діля навертання інших. Тебе пророчим. Выслухай нас, Пане. Молимся за жінчин, які чекають народження дитяті, щоб вони з любов'ю прийняли новозачате життя і виховували його на Божу хвалу. Тебе пророчим. Выслухай нас, Пане. Молимся інтенсо, яких цілуста Евхаристія, об здоров'ї, Боже благословення душі ваших парафій, патрони ласки для вас, для героїв ласки поздравники, для які ви приїхали тут з сусідніх вёсок саме. Хай вам Бог очень благословить, дає потрібні дари, ласки, здоров'я вам, вашим дітям, внукам, правнукам. Тебе пророчим. Выслухай нас, Пане. Молимся за спокойной земли, спокійніше воїни, славилася справедливість Божа по всім світі. Тебе пророчим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой литургии, как мы, наследуючи святых и святого Роха, опекуна вашей каплицы, сьогоднішнього дня давали добре свідчення християнського життя. Тебе пророчим. Выслухай нас, Пане. Вислухай, Боже, наші молитви, які ми возносимо до Тебе про заступництво Святого Роха і учини, щоб ми вірно виконували обов'язки нашого покликання в супольності Костьола. Про Христа, Пана нашого. Небес брам, в ним только шукать потехи нам. Он нас напоит крем своих ран. Он Отец века шпан. Знамицу, Шелень, о Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak cień благолюд. Słuchaj, słuchaj, uczy znamiecu. Szeliń, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. Daj przetrwać mężny ludziemski czas. O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak cień благолюд. Słuchaj, słuchaj, uczy znamiecu. Szeliń, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. Воскресення думаю і вашою офярою, що є Бога Всемогущего. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek naszych i całego Kościoła Świętego. Wspominając świętego Rocha, składamy Ci, Panie, ofiarę chwały i ufamy, że ona wyra serca. Znосimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godny to jest sprawiedliwy.
Przez wspaniałe świadectwo życia Twoich świętych obdarza swój Kościół nową mocą i dajesz nam dowody swojej miłości. Przykład świętych nas pobudza, a i bratnia modlitwa nas pomaga, abyśmy osiągnęli pełnię zbawienia. Dlatego z aniołami wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie z radością wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia chwały. Wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem, biskupem koadjutorem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostry, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce wyszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Rochem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje,
Wybaw nas, Panie, zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezu. Pokój wam zostawiam, pokój mój wam daj. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swego Kościoła i zgodnie z swoją wolą napełni go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański nie zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, Który gładzi grzechy świata, oddasz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowa, a będzie uzdrowiona dusza moja. Uczy Twoim, Panie, czekam na Twe zmiłowanie, czekam na Twe zmiłowanie, których wodą słoną chleba, który wodą słoną chleba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba. Ty pustyni jest Bóg żywy, Ty pustyni jest Bóg żywy, choć zakryty jest. być, choć zakryty, lecz prawdziwy, w tym najświętszym sakramencie, w tym najświętszym sakramencie, nieba stawa w tym momencie, z nieba Swe przemienił, a nam pożywać zostawił, a nam pożywać zostawił, ażeby nas przez to zbawił. ażeby nas Śmiertelny, święty, mocny, nieśmiertelny, majestacie, stacie swym nieśmiertelnym. niech żyje Jezus zawsze w sercu mym. Niech żyje Jezus Zawsze w sercu mym, na zawsze, na zawsze, na zawsze w sercu mym. Na zawsze, na zawsze, na zawsze w sercu mym. Módlmy się, prosimy Cię, Wszechmogący Boże, aby Bogiem niebieskim, któryśmy przyjęli we wspomnienie Świętego Rocha, bronił nas od wszelkich nieprzeciwności przez Chrystusa Pana naszego. Kyrie eleison, Chryste poczuj nas,
Ojcze z nieba Boże, Zmiłuj się nad nami. Synie Odkupiciel świata Boże, Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Zmiłuj się nad nami. Święta Trójca Jedyny Boże, Zmiłuj się nad nami. Świętaja Maria, Молись за нас. Świętaja Bogorodica, Молись за нас. Świętaja Panna nad Panami, Молись за нас. Święty Rodny Synie Boga Francuskiego kraju, Молись за нас. Święty Ruchu łaskawy Ojcze Garotny, Молись за нас. Święty Ruchu, jakim można pogardzał się świeckim, Молись за нас. Święty Ruchu, niezbędny zamyku Rzymu, Молись за нас. Święty Ruchu, який недушний чоловік набиває, Święty Ruchu, особливо порятувальника від мирової пожежі Христової бідності, Молись за нас. Święty Ruchu, клопотливий пекуню дому і сиротам, Молись за нас. Święty Ruchu, даний утешальник душам, Молись за нас. Święty Ruchu, дійсний лікар чоловічих хворобів, Молись за нас. Święty Ruchu, приклад справді побожності, Молись За нас, Święty Ruchu, як аньол життя винне, молися за нас, Święty Ruchu, справді патріарху народу Божого, молися за нас, беззаганності Панни Марії, молися за нас, Święty Ruchu, який ми прославляємо і шануємо заслуги всіх святих, молися за нас, Święty Ruchu, оборонця всього світу від згубних епідемій, молися за нас, Święty Ruchu, допомога в шпиталях, молися за нас, Święty Ruchu, наш могутний пекуня, молися за нас, Божа у Тройці один Тебе просим, вислухай нас, Пане, про заслуги Святого Руха, вірного Твого послідовника Тебе просим, вислухай нас, щоб нас від пожару, голоду, війни, зарази збавив Тебе просим, вислухай нас, Пане, щоб нас від грешних учинків заховав Тебе просим, вислухай нас, щоб Пане, нас по прикладу Святого Руха Твоей службі святої насував Тебе просим, вислухай нас, Пане, щоб нам, синам і дочкам ягодним, супокой, згоду і любов соправдную дав Тебе просим, вислухай нас, Пане, Сині Боже, Тебе просим, вислухай нас, Пане, ранку Боже, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане, ранку Боже, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане, ранку Боже, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. молися за нас, Святий Руху, Щоб ми сталися годними обіцянню Христових. молимся, Боже, який про свого Саньова обіцяв Святому Руху, що кожен, хто шире попросить його в заступництві, буде захована від всілякої згубної навали. Учені просим Тебе, як митые, хто побожно святкуємо спомін ягоних заслугов, були заховані від смертної хвороби душі і тіла, раз Христа Пана нашого. Амен. Через його заступництво були визволені від тяжких і заразних хвороб, які Святому Руху самому довелося зносити, раз Христа Пана нашого. Святий Пилигриме і лікарю, Ти клопотився про хворих у дні епідемії. Твої веди і полум'яная молитва завсёды давали іншим надію. Просим Тебе заступництво за хворих, особливо за самотних, які позбавлені опіки надії, і потримати їх хоча б хвилину. Амен. По Твою огромную и чеканную Света Божого весельку, нашими просьбами рачні гардість в поtrzebах наших, але усілякі злих шигот рачно завше вибавись. Панна хвали. И тело там, конечно, потребуем здоровья для души, до тела, тому просили мы Святого Руха, именно как Бог заховал нас от хворобы страшных, чтобы мы тут прожили годно это житие на земле, и потом, конечно, состоялись разом с ним там, у вечности. И как раз мы с всеми анgelами святыми прославляли Святого Бога нашего, Святого Троицу. Ще раз так само всім дякую за молитву, дякую всім за Анатолію, за те, що пробив сьогодні разом з нами, тут молився і випрошав для нас Бога, у Бога потрібні ласки. Тому ось, хай Бог береже всіх нас і благословить. Пан з вами.
Схилите головы на благословление. Бог Ojciec, który zgromadził w dniu świętego Rocha, patrona waszej wioski i kaplicy, niechaj was otoczy swoją opieką i zachowa w spokoju. Jezus Chrystus okazał świętym Ruchu moc swojej łaski, niech was uczyni wiernymi świadkami Ewangelii. Duch Święty, który prowadził wybranych do niebieskiej Ojczyzny, niech was obdarzy swoimi darami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.